Ранок середи, ТСН в ефірі об'єднаного марафону. Про найактуальніше на 7 ранку. Зараз у викладі команди 1+1. Масовану атаку російських безпілотників переживає цього ранку Україна. Повітряна тривога на півдні, півночі, сході та центрі країни оголошена ще з вечора. Зокрема, в столиці вона тривала понад 7 годин. Атака стала наймасовішою за 2024 рік. Знищено понад 30 безпілотників. Вже зараз повідомляє Київська міська військова адміністрація. Наразі в столиці знову оголошено повітряну тривогу. Атака дронів триває. Вночі ворог запускав ударні безпілотники з кількох напрямків, загалом кілька десятків. Про гучні звуки повідомляли жителі Київщини в соцмережах. Згодом столичний міський голова Віталій Кличко підтвердив, що в регіоні працює ППО. Здіймали росіяни в повітря і літаки, що могли бути носіями балістичних ракет. Більше подробиць про наслідки нічної атаки будемо чекати далі в ефірі об'єднаного марафону. Ну і на світанку росіяни з окупованого лівого берега обстріляли Херсон. Загинув чоловік, його тіло дістали з-під завалів рятувальники. Літня жінка поранена. Через атаку на Чорнобаївку на Херсонщині постраждали двоє людей, зокрема 17-річна дівчина. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, газогін, багатоповерхівку та понад два десятки приватних будинків. Із артилерії по двох районах вдарили росіяни на Дніпропетровщині, в Нікополі та сусідніх громадах побито 14 приватних осель, спалахнула пожежа, є влучання у Криворізькому районі, люди вціліли. По Запоріжжю окупанти лупили понад 400 разів. Загалом під обстрілом були 12 міст та сіл регіону, поруйновано житло 11 родин. Відроджуються з попелу у Києві, у Харкові, перепрошую, триває відновлення будинків, які вигоріли півроку тому. Вночі 9 лютого ціла вулиця вмить спалахнула після удару російських безпілотників по місцевій нафтобазі. Тоді масштабну пожежу рятувальники гасили понад добу, а в полум'ї живцем згоріли 7 людей, серед них 3 дітей. Через півроку після трагедії люди наважилися взятися за ремонти та планують повернутися до своїх домівок. Докладніше про це в сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової. Це вулиця чорних, напівзруйнованих будинків. Вже півроку, як поруч з хатами, стоїть стійкий запах гару. Здавалося б, тут ні душі. Втім, люди таки намагаються відбудувати свої оселі. У хаті пана Олександра ставлять нові вікна. Стіни у вітальні ще чорні. Втім, чоловік радіє, що вже не буде фанери. Та ще й покрівлю новеньку зробили. Дах вже зробили. Паркан ось лишився та стіни відмити. Допомагають з ремонтом волонтери організації «Я врятований». Іноземні партнери надали їм матеріали, а небайдужі харків'яни своїх у біді не кидають. Прийшли на допомогу з інструментами. Люди часто розгублені, вони не вірять в те, що може бути безкоштовна допомога. Що за це буде, що з мене? Подобається, коли люди радіють, що таке буває, і починають вірити в людей. А наприкінці вулиці біліють нові вікна в ще одному чорному будинку. Тут волонтери також відремонтували покрівлю. Решту люди роблять самотужки, адже хочуть вже до зими повернутися до своїх осель. Втім, роботи ще багато. От красота. Це дитяче, так? Да. Такі чорні шпалери у кожній кімнаті, кожної хати на цій вулиці. Володимир показує свою оселю та згадує, як одразу ж після вибуху тієї ночі кинувся рятувати сусідів. Я почав стукати у фіртки, але я біг до них вже по лаві. Про пекельну ніч чоловікові нагадують шрами на руках. Це вже загоїлось, лише нігті лишилися, а то були опечені, обличчя теж було опечене. Це сталося 9 лютого близько 11 ночі. Люди спали, коли російські безпілотники влучили по нафтобазі. Вулицею одразу ж потекли ріки палива та вогню. Родина Путятіних з цього будинку опинилася у вогняній пастці. Батьки та троє дітлахів згоріли живцем, бо не мали змоги вибратися. Зараз коло їхнього будинку квіти та дитячі іграшки. Сусідка та подруга загиблих пані Олена згадує,
Полум'я коло їхніх хат опинилося за лічені хвилини після вибуху. Жінка з дітьми чекала на приїзд рятувальників в палаючому будинку, бо самотужки вийти вже не змогла. Зайнялася спочатку криша. І саме криші вже почалось возгорання всього будинку. Тому третій поверх згорів повністю, а другий і перший постраждали частково. Сама Олена та її семирічний син не можуть забути цю страшну трагедію. Тяжкувато, тому що у нього, ну такі, знаєте, нічого-нічого, а потім може, а там щось горить, а там хтось горить, а там хтось згорить. Тобто у нього тема саме пожежі не пішла ще. Подружжя наново облаштовує свою оселю, обирає шпалери та купують меблі, адже вже восени планують повернутися сюди. Опалення з нуля, електрика вся з нуля, вода практично з нуля. Власники пошкоджених хат подавали документи на отримання компенсації від держави. А поки виплати не надійшли, намагаються відновитися самотужки та з допомоги волонтерів. Відремонтували 4 домоволодіння, в деяких дахи, в деяких вікна, в деяких демонтаж робили. Ну, тобто, те, що людям необхідно було конкретно по їхнім будівлям. Вулиця, що вмить стала згарищем, поволі відроджується. В будинках, де можливо зробити ремонт, кипить робота. Власники інших хат отримують кошти на купівлю нового житла. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Черговий масштабний штурм окупантів під Кураховим на Донеччині знову завершився фіаско. Вдруге за останній тиждень рашисти спробували прорвати оборону українських десантників 79-ї Таврійської бригади. 10 танків, 47 бойових броньованих машин з піхотою, 10 мотоциклів та навіть один багі кинули на штурм росіяни. Проте знову дістали по зубах. Наші десантники спалили 8 танків, третину броньованих машин та знищили 36 окупантів. Ворог значно посилив тиск на Харківщині. Водночас росіяни атакують Вовчанську та, ймовірно, захопили весь агрегатний завод, припускають в Інституті вивчення війни. І ще один з найгарячіших напрямків на фронті – це Покровськ. Ворог намагається тут дістатися до стратегічного маршруту постачання ЗСУ, зокрема, в напрямку Часового Яру та Костянтинівки. Проте оборона цих рубежів триває. За останню добу зафіксовано 149 бойових зіткнень. Сполучені Штати забезпечать винищувачі F-16, які отримає Україна, ракетами американського виробництва. Про це пише Wall Street Journal. Йдеться про літаки, які Києву передадуть європейські союзники. За даними видання, озброєння, яке надасть Вашингтон, включатиме ракети класу повітря-земля, боєприпаси підвищеної дальності, які перетворюють некеровані бомби на розумну зброю, та малогабаритні високоточні боєприпаси. Конкретні терміни передавання літаків та озброєння не розголошують з міркувань безпеки. Тим часом західні партнери обговорюють і розширення підготовки українських пілотів. Зокрема, таку можливість розглядають Сполучені Штати на нинішній локації в Аризоні чи на іншій військовій базі. Також країни Європи обговорюють можливість направлення підрядників для обслуговування літаків F-16. Крок, що загрожує безпеці Європейського Союзу. Литва поскаржилась Єврокомісії на рішення Угорщини відкрити в'їзд для росіян. Вільнюс просить проаналізувати рішення Будапешта і які загрози воно становить для Шенгенської зони. Раніше про те, що Угорщина відчиняє двері для російських шпигунів, написав глава Європейської народної партії Манфред Вебер. Його лист до Євроради отримало видання Financial Times. Політик закликав лідерів ЄС обговорити на жовтневому саміті рішення Будапешта послабити візові обмеження для росіян та білорусів. Після візиту Орбана до Москви та зустрічі з Путіним угорська влада вирішила пускати громадян країни-агресорки без перевірок безпеки та інших обмежень. За програмою національної карти, яку видають на 2 роки з можливістю працювати в країні, угорська сторона твердить, частина російських та білоруських заробітчан нібито будуватимуть атомну електростанцію з використанням російських технологій. Манфред Вебер занепокоєний, що це полегшить росіянам пересування шенгенською зоною в обхід обмежень. Крім того, в такий спосіб до ЄС можуть потрапити російські шпигуни або люди, які вчинятимуть теракти, тож це поставить під загрозу національну безпеку всього Європейського Союзу. Україна закликає венесуельську владу утриматися від застосування сили проти мирних протестувальників. Із відповідною заявою напередодні вийшов речник МЗС Георгій Тихий. За словами посадовця, український народ стикався із ситуацією, коли влада не поважала його вибір.
Результати президентського голосування в Венесуелі ставлять під сумнів у десятках країн світу та в організаціях. І від понеділка в самій цій країні не вщухають протести. Ніколас Мадуро, який переобрався на черговий термін, звинувачує активістів в заколоті. Хто ж такий цей Мадуро? І як Росія допомагала йому втримати крісло президента, вивчала кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко. Гатили в кастрюлі і палили усе, що попадалося під руку. На другий день після оголошення результатів виборів у Венесуелі не вщухають протести. Поліція та армійці проти мітингарів застосовує давно відпрацьовані методи – сльозогінний газ та пластикові кулі. Люди обурені результатами президентських виборів, на яких вкотре переобрали Ніколаса Мадура. Кажуть, без підтасовок і махінацій не обійшлося. Я буду боротися за демократію своєї країни. Вони обікрали нас. Мадуро несе геноцид. Ми повинні боротися за демократію в цій країні. Треба продовжувати боротись за молодь і моїх онуків, моїх дітей, які покинули цю країну. Центральна виборча комісія під контроль над чинному очільнику Венесуели оголосила, що він отримав більше 51% голосів, а його суперник від об'єднаної опозиції Едмундо Гонсалес – 44. Прихильники останнього певні – перемогу в нього вкрали. Адже жодних незалежних спостерігачів на волевиявлення не допустили. Незалежні екзит-поли підтверджують цю інформацію. За їхніми підрахунками, опозиціонера підтримали 65% голосувальників. Я хочу сказати всьому венесуельському народу з повною відповідальністю, що ми змусимо поважати волю, висловлену вчора вашими голосами. Це єдиний шлях до миру. У нас в руках підрахунки, які демонструють нашу категоричну і математично незворотну перемогу. Під сумнів ставлять перемогу Мадуро у Європі, Сполучених Штатах, ба навіть в ООН закликали до прозорого підрахунку голосів. Із критикою виступила й низка країн Латинської Америки – Аргентина, Чилі, Коста-Рика, Панама, Перу, Домінікана та Уругвай, звідки венесуельська влада моментально повідкликала своїх послів. Сам Мадуро переконаний у своїй беззаперечній перемозі, а всі протести називає нічим іншим, як спробою перевороту. Це суверенна виборча влада Венесуели, яка видала рішення, яке я приймаю з покорою. Сьогодні вони пробують перший невдалий крок до дестабілізації Венесуели і нав'язання нової агресії і шкоди Венесуелі на кшталт фільму «Гуайдо 2.0». Але я говорю заколотникам, учасникам і тим, хто підтримує цю операцію проти венесуельської демократії, ми вже знаємо, про що це кіно. І цього разу не буде слабкості. Колишній водій автобуса і профсоюзний діяч Ніколас Мадуро при владі тримається вже понад 11 років після смерті колишнього керманича Уго Чавеса. Але його вже давно охрестили авторитарним правителем, який довів країну до занепаду. Саме за каденції Мадуро Венесуела зазнала небаченого відтоку населення. За межами країни живуть аж 8 мільйонів людей. Це понад 22% від усієї кількості. І цей показник вище, аніж в Україні, яка перебуває в стані активних бойових дій. Затяжна економічна криза на фоні західних санкцій привела до гіперінфляції у всі 100, а в попередні роки і в 300%. Через санкції Заходу впав і видобуток нафти, від якого годувалася економіка країни. У Венесуелі почалася нестача речей першої необхідності, навіть медикаментів. А довершують ситуацію регулярні політичні репресії. Кількасот опонентів Мадуро сидять у в'язниці і деяким досі не оголосили вироків. А через придушення антиурядових протестів у 2017-му, де зафіксували позасудові страти та викрадення, в Міжнародному кримінальному суді почали розслідування. Протести сколихнули Венесуелу і 2019-го, коли Мадуро переобрався на другий термін. На тлі звинувачень у підтасовці голосів Національна асамблея визнала волевиявлення недійсним, а спікер парламенту Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента і заручився підтримкою численної міжнародної спільноти, зокрема і України. Тоді Мадуро мав усі шанси повторити долю Віктора Януковича. Підготував літак і майно для втечі на Кубу. Але втрутилися росіяни. Про це розповість тодішній держсекретар США Майк Помпео.
Кремль не просто вмовить Мадуро лишатися в країні, а й прийшли найманці Вагнера, аби ті особисто охороняли диктатора. З Москвою вони тримають зв'язок і донині. Спираючись на підтримку армії та правоохоронців і усіляко перешкоджаючи Гуайдо сформувати команду прихильників, опальний політик втримався при владі. Гуайдо втік до Штатів, побоюючись арешту. А тепер, після третього переобрання, Мадуро планує правити у Венесуелі ще 6 років. Оксана Ткаченко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Коли ж лакауса? І далі шукає винних. Головний дипломат Угорщини звинуватив Євросоюз у припиненні транзиту російської нафти через Україну. Петер Сіярто заявив, цитую, все це придумав Брюссель, а не Київ. І наголосив, що припинення транзиту начебто може призвести до енергетичної кризи. Нагадаю, транспортувати нафту російської компанії «Лукойл» Україна припинила в межах посилення санкцій, а запроваджені вони ще в 2018 році. Тож без російської нафти залишилися Угорщина, для якої це третина імпорту, і Словаччина. Для неї це 45% імпорту. В українському «Нафтогазі» наголошують, що обсяги транзиту насправді не впали, бо хоча нафти «Лукойлу» немає, є нафта інших власників. Утім, Угорщина і Словаччина вдалися до погроз на адресу нашої держави. Будапешт нагадав, що Україна залежна від імпорту електрики, а Братислава заявила, що українські санкції можуть поставити під загрозу постачання словацького дизельного палива. Обидві країни також звернулися до ЄС з проханням допомогти переконати Київ відновити транзит великого російського постачальника нафти. Без вимкнень світла в найближчі місяці. Такий прогноз дали в «Укренерго», але тільки за умови відсутності масованих атак. Упродовж серпня-жовтня днів без знеструмлення буде більше, або ж таки застосовуватимуть нетривалі обмеження, а лише в вечірні години. Причина поліпшення ситуації – більше енергії в системі завдяки виходу з ремонту 2 блоків на атомних станціях. Також знизилось споживання через похолодання, тож сьогодні вимикати світло не планують, якщо ситуація зміниться, про це поінформують додатково. Ну і тепер можемо побачити, як дотримуються лімітів енергоспоживання в різних куточках України. Станом на 7 ранку більшість областей вкладається в ліміти споживання, не доходить до своїх верхніх порогів. Серед тих регіонів, які все ж виходять за межі, найвищий показник мають Івано-Франківщина, Миколаївщина та Житомирщина. Енергетики вкотре наголошують на важливості економії електроенергії, закликають жителів всіх регіонів споживати ощадливо. Одна жінка загинула, ще один чоловік і дві жінки в лікарні. Одна з потерпілих в тяжкому стані. Такі наслідки падіння величезного дерева в столичному парку Шевченка. Через порив вітру, сила якого сягала 15-20 метрів за секунду, на місце трагедії відразу прибули медики. Потерпілих забрали до лікарні. Швидка, уже там одна з жінок померла від травм. Поліція відкрила кримінальне провадження. За статтею Кримінального кодексу України службова недбалість. Комунальники прибирають територію. Вже сьогодні прогнозують синоптики, вітер стихне. Ціле спрямоване знищення історичного міста. Під Державною архітектурно-будівельною інспекцією провели акцію активісти і нагадали, що за останні роки в Києві зруйновано багато історичних будівель. Під час акції незгодні показали світлини. 2020 року будівельна компанія зруйнувала сухарний завод біля Протасового Яру, якому було 135 років, який пережив дві світові війни. Наступного року знесли 120-річний будинок Уткіна біля залізничного вокзалу. Власник ділянки заявляв, що демонтаж дозволила саме ось Державна архітектурно-будівельна інспекція. Наступна історія сталася на другий день після початку повномасштабного вторгнення. У Цемлянському провулку, це майже центр, було розібрано поліційну будівлю 1902 року та прилеглі флігелі 1850 року будівництва. Торік у серпні з Ярославської вулиці зникла дерев'яна будівля 1811 року. Дім був зразком київської житлової дерев'яної забудови 19 століття. Ну а тепер останньою жертвою столичних забудовників стала садиба Зеленських. Її знищили 19 липня, якраз в день народження очільника Києва. Ми хотіли показати про те, що це системне явище, і з ним потрібно боротися не тільки якимись рішеннями міської ради, але й якоюсь політичною позицією, в тому числі органів, які відповідальні за видачу дозволів на будівництво.
Наостанок нагадаю, що Україна загалом і Київщина, зокрема, цієї ночі під масованим ударом російських безпілотників, а далі в нас матеріал про тих, хто встигають виховувати дітей і паралельно боронять небо над нашою головою від подібних атак. Бойові відьми – підрозділ із близько півсотні жінок-доброволець на Київщині, які об'єдналися в мобільно-вогневі групи, пройшли бойовий вишкіл з нуля і тепер захищають українське небо від ворожих дронів та ракет у складі 114-ї окремої бригади територіальної оборони. Чому виникла потреба набирати жінок в добровольче формування та чи все їм легко дається? Про це кореспондентка ТСН Аліна Лісова розкаже далі. Ну а після цього наступний випуск ТСН вже о 7:30. Вони добре знаються на зброї. Ми тримаємо кулемет Максима, він спарений. А ще вміють зачищати ворожі позиції. Ми маємо бути підготовленими. І всі хочуть, щоб їхні сім'ї, їхні діти були в безпеці. І впораються з гранатометом навіть з першого в житті пострілу. Чоловіків забирають на війну і потрібно, щоб було кому захищати небо. Готові? І раз. У минулому працівниця поліції, нині підприємиця і паралельно основній роботі ще й заступниця командира мобільно-вогневої групи на позивний «Дзига». Раніше теж хотіла служити, але так як маю доньку неповнолітню, то особливо можливості немає кудись від'їжджати далеко. Тому прийшла сюди. У підрозділі, каже жінка, вже близько року, тож навчилася всього і тепер свій досвід передає початківцям. Заступаємо ми на чергування добу троє і є можливість поєднувати з роботою. Спочатку було важко, тому що добові чергування і робота. Зараз організм вже звик, вже нормально. Сьогодні серед учениць Дзиги Ніна і Катя. У жінок це лише друге бойове тренування. Обоє ж у звичайному житті працюють із дітьми. Вчитель, математик, інформатик. 9-й клас випустила, тому в мене зараз відпустка. Працювала помічником в садочку, потім вирішила піти сюди. Зброю у руках вони поки тримають невміло. Кажуть, фізичні навантаження з кількакілограмовим спорядженням даються непросто. Однак на питання, чи не хочеться все покинути, жартують. Все мокре, все, ні. Звикає, заодно фізична форма гарна буде. Витримуємо. А куди діться? Після нашої перемоги тоді відпочинемо добряче. Мобільно-вогневі групи на території Бучанської громади створили ще на початку повномасштабного вторгнення. Тоді складались вони виключно з чоловіків, однак тепер, коли ті масово відправляються на фронт, змушені були оголосити про набір жінок-добровольців. Багато дівчат зараз приходять, вони високомотивовані, вони бачать, що коїться в країні, вони розуміють важливість своєї служби. Усім бажаючим обіцяють навчання від досвідчених інструкторів, а ще тренування на інтерактивному обладнанні та забезпечення усіма необхідними боєприпасами і амуніцією. І лише тоді добровольців можуть допустити на бойове чергування. На одному з таких вдалось побувати і знімальні групі ТСН. Чи всі ворожі цілі вдалось уразити? Про це згодом, а поки поглянемо, як бойові відьми облаштували свій штаб. Це наш дівчаче царство, можна так сказати. Ось у нас у кожної своя шафка, тумбочка, своя кровать. Командирка мобільно-вогневої групи на позивний «Каліпсо» показує нам, як виглядає помешкання жіночого підрозділу. Що колектив тут оселився дівчачий, жартує, це видно одразу. Зеркальце, звісно, в нас є. Це наші улюблені мішені. Те, що ми дівчата, то в будь-якому випадку нікуди не дінеться. На бойовий виїзд стрілками обов'язково? Ну, то не обов'язкова умова, але ж ми дівчата, нам треба трошечки бути. Ну, ніхто ж не забороняє бути гарною, збивати шахеди гарною, правильно ж? «Каліпсо» розповідає, що ще кілька місяців тому до зброї та взагалі військової справи вона жодного стосунку не мала і працювала адміністраторкою. Однак, коли почула про набір, пішла без роздумів. Жінки можуть прийти до нас і перекрити небо максимально, бо ніхто не хоче сидіти без світла. І всі хочуть, щоб їхні сім'ї, їхні діти були в безпеці. Тож тепер «Каліпсо» разом з близько півсотнею інших дівчат гордо прозвали себе «бойовими відьмами». У нас всі жінки-відьми в Україні, але у нас особливий такий підрозділ. Ми вилітаємо, знищуємо, повертаємося додому до своїх рідних. Нашу розмову раптово перериває сигнал повітряної тривоги. Група по коням, бойова тривога!
Тепер у команди є лічені хвилини, аби одягнути спорядження і чимдуж відправитись на вогневу позицію. Ціль виявлено! Вогонь! Усі ворожі цілі успішно ліквідовані. І це означає, що цього разу чиясь домівка на Київщині залишилась цілою. І головне, збереженими залишилися чиїсь життя. А поки кулеметниці на позивні «Мала» і «Форсаж» пакують свою зброю, сподіваються, щоб вона якомога скоріше стала непотрібною. І ще діляться мріями, спільними для всіх українців. Оце по кордону з підми зробити стіну метрів 100 і залити бетоном. Просто всіх. Це я мрію. А іноді і зовсім простими, але такими щирими. Пляж сходити, прилягти. Ну, все ж таки, це екіпіровка, плитоноска, ще кулемет 25 кілограм. Та згодні потерпіти, аби лише мирне українське небо засяяло скоріше. Аліна Лісова, Денис Чиж, Михайло Путята, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». 7.30, канал 1+1 в ефірі, в обідному марафоні, час для новин від ТСН. Гучне вбивство у Тегерані. Під час удару по резиденції загинув один із ватажків угруповання «Хамас». Ісмаїл Ханія виконував роль дипломата, зокрема, був учасником переговорів про припинення вогню в Газі. «Хамас» уже пообіцяв помститися за його смерть, в якій звинувачує Ізраїль. Той ситуацію поки що не коментував. Напередодні ізраїльські сили завдали удару по ліванській столиці і заявили, що вбили командира угруповання «Хезбола». Саме на нього покладають відповідальність за ракетний удар по голландських висотах, який стався днями. Тоді боєприпаси влучили по футбольному полю. Як наслідок, загинули 12 підлітків і молодих людей. Нинішній удар Ізраїлю називають відповіддю на ту атаку. Загострення на ізраїльсько-ліванському кордоні почалося в жовтні 2023-го після нападу бойовиків «Хамасу» на Ізраїль. Ліванська «Хезбола» підтримала теракт. Відтоді обмін ударами між сторонами відбувається майже щодня. Масовану атаку російських безпілотників переживає цього ранку Україна, оскільки вигляд зараз має карта повітряних тривог. Червоними є північні, східні та частина центральних областей. А повітряна тривога на півночі, півдні, сході та центрі країни оголошена ще з вечора. Зокрема, в столиці вона триває понад 7 годин. Атака стала наймасовішою за 2024 рік. Знищено понад 30 безпілотників, повідомляє Київська міська військова адміністрація. Наразі в столиці знову оголошено повітряну тривогу. Атака дронів триває. Вночі ворог запускав ударні безпілотники з кількох напрямків. Загалом кілька десятків. Про гучні звуки повідомляли жителі Київщини в соцмережах. А згодом столичний міський голова Віталій Кличко підтвердив, що в регіоні працює ППО. Здіймали росіяни в повітря і літаки, що могли бути носіями балістичних ракет. Більше подробиць про наслідки нічної атаки будемо чекати далі в ефірі об'єднаного марафону. Черговий масштабний штурм окупантів під Кураховим на Донеччині знову завершився фіаско. Вдруге за останній тиждень рашисти спробували прорвати оборону українських десантників 79-ї таврійської бригади. 10 танків, 47 бойових броньованих машин із піхотою, 10 мотоциклів та один багі кинули на штурм росіяни, проте знову дістали по зубах. Наші десантники спалили 8 танків, третю частину броньованих машин і знищили 36 окупантів. Ворог значно посилив тиск на Харківщині. Водночас росіяни атакують у Вовчанську та, ймовірно, захопили весь агрегатний завод, припускають в Інституті вивчення війни. І ще одним з найгарячіших напрямків на фронті є Покровськ. Ворог намагається дістатися до стратегічного маршруту постачання ЗСУ, зокрема, в напрямку Часового Яру та Костянтинівки. Проте оборона цих рубежів триває. За останню добу зафіксовано 149 бойових зіткнень. Сполучені Штати забезпечують винищувачі F-16, що отримає Україна, ракетами американського виробництва. Про це пише Wall Street Journal. Йдеться про літаки, які Києву передадуть європейські союзники. За даними видання, озброєння, що надасть Вашингтон, включатиме ракети класу повітря-земля, боєприпаси підвищеної дальності, які перетворюють некеровані бомби на розумну зброю, і малогабаритні високоточні боєприпаси. Конкретні терміни передавання літаків та озброєння не розголошують з міркувань безпеки.
безпеки. Тим часом західні партнери обговорюють розширення підготовки українських пілотів. Зокрема, таку можливість розглядають Сполучені Штати на нинішній локації в Аризоні або на іншій військовій базі. Також країни Європи обговорюють можливість направлення підрядників для обслуговування літаків F-16. Зникнення, яке згуртувало громаду і завершилося дивом. Тиждень тому 11-річна Соломія з містечка Раваруська на Львівщині пішла з дому і загубилась. Дівчинка має інвалідність, вона не говорить, а чужих людей боїться, тому може від них ховатись. Упродовж 7 днів її шукали поліція, рятувальники, місцеві, загалом близько 500 людей і таки знайшли за 15 кілометрів від дому. Про складні пошуки та як дівчинці все ж вдалося вижити, розкаже кореспондентка ТСН Марічка Кужик. 11-річна Соломія у лікарні під наглядом медиків. Вона досі дуже слабка. Вона не має зовсім сил стояти на ногах, тобто ноги її не тримають від того, що вони не мають міцності. Дуже втратила вагу, покусана комарами, попечена крапивою. Але саме головне, що жива. Стан її був важкий за рахунок на виснаження, зневоднення і супутні неврологічної симптоматики. Минулої суботи, розповідає мама, вона з сином поїхала до Львова. Донька залишилась бабусею і зникла. В 11-річної Соломії інвалідність дитинства. Вона чує, але не розмовляє. Тож мама одразу подзвонила в поліцію. Ні, сама вона не гуляла, але бувало таке, що вона виходила з дому сама, але ми її швиденько назад повертали. Я знала, що в неї є особлива дитина, яка час від часу може втікати з дому в силу своїх поведінкових особливостей. Поліцейські розпочали пошуки. Останнє місце перебування, так як нам було відомо, десь в цьому районі. Тому безпосередньо сюди також у нас були пошукові групи. Це є прикордонна зона, вже в тому напрямку у нас кордон до Польщі. Соломію шукали усі – поліція, рятувальники, кінологи. Однак собаки були безсилі через сторонній запах. Саме обробляли поля. До пошуків долучились мешканці містечка та довколишніх сіл – близько 500 людей. Підіймали у небо дрони, використовували тепловізори, шукали удень і вночі. Однак сліду дитини не було. Вона підпускає тільки близьких або ті люди, які їй дуже сподобалися. Тобто будь-кого, кого вона зустріне по дорозі, вона просто сховається від тої людини. Тобто зайде за дерево чи піде своєю дорогою. Ми розуміли, що дівчинка, можливо, ховається в денний час, бачучи, що пересувається велика кількість людей. Тому ми вночі розробляли, тобто були мобільні групи, які стояли безпосередньо на входах, виїздах, там, лісових масивів, озер. Пошуківці прочесали ліс, обійшли поля, переглянули відео зі 140 камер відеоспостереження, опитали 300 людей, перевірили усі вулиці та села, оглянули залізничні колії, бо дівчинка любить потяги. Водолази перевірили 40 місцевих водойм. Пролітали такі хвилинки, що думалося, що вже я її ніколи не побачу. 6-7 діб в лісі самому є, то дорослому є складно, не то, що малій хворій дитині. І врешті на 7-й день 11-річну Соломію таки знайшли. У лісових хащах майже за 15 кілометрів від дому. Дівчинка була при свідомості, лежала непорушно, реагувала тільки очима. Це центр міста Раваруська, де проживала дитина. Знайшли ми її в цьому кварталі. Автомобілем рятувальників Соломію вивезли з лісу та передали медикам, оскільки звичайною машиною проїхати сюди неможливо. Місцеві мешканці, які долучалися до пошуків, кажуть, це справжнє диво. На той час це була така досить жарка погода, пошуки були нелегкі. Через кожну хату, напевно, всі ходили, шукали і по 2-3 рази, навіть по тому місці, де її пізніше знайшли. Диво звершилося, як кажуть. Коли там спиш по декілька годин в день в таких ситуаціях, втомлюєшся, але насправді хотілося дуже допомогти і знайти дівчинку. І найголовніше питання – як Соломія змогла вижити одна у лісі, де водяться хижі звірі, без їжі та води впродовж тижня? Я думаю, що вона їла, тому що там у нас в лісі дуже багато є диких яблук, багато дикої аличі, ягоди є, ужина. Таким чином вона не померла від спраги. Немає якихось ознак того, що вона має якісь отруєння чи якісь сліди насильства в плані на
фізичного. Тобто це просто загальне виснаження і зневодення. Як Соломія дала собі раду, залишиться загадкою, адже дівчинка не розмовляє. У неї нестабільний сон, каже мама. Вона часто прокидається, перевіряючи, чи поруч її близькі. Попереду ще тривала робота з психіатром. Мама ж запевняє тепер, не залишить доньку ні на мить. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН, 1+1, марафон. Єдині новини. Полярне сяйво в ці дні можуть побачити жителі України, а також Франції, Бельгії, Чехії, Німеччини, Польщі, Казахстану, Китаю, Канади, Сполучених Штатів. Все через потужну магнітну бурю, яка накрила землю. Кілька днів тому на сонці стався потужний спалах, і от тепер потоки сонячного випромінювання досягли нашої планети. Через це жителі 50-ї паралелі північної широти, вона якраз перетинає Україну із заходу на схід, можуть спостерігати незвичне для наших широт явище північне сяйво. Потужні магнітні бурі класу М останнім часом дедалі частіше накривають землю. Одна з таких в травні навіть спричинила полярні сяйва, які спостерігали по всьому європейському континенті. Водночас такі геомагнітні шторми можуть викликати збій в роботі електросистем та погано навіть впливати на самопочуття. На цьому наразі все. Далі в об'єднаному марафоні працюватимуть мої колеги, ведучі 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Їм слово за мить. А на наступний випуск ТСН запрошую рівно о 8:00.